Міні-агро Київ Південь, селище Гливаха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Тестуємо солі 75-й системою паливною Common Rail. Повний привід, реверсна коробка 12 вперед, 12 назад. З компресором. Два додаткових канали гідровихода. Потужна навісна система. Два виходи під причіп. Розбірні передні диски, задні. Маса. Винесений бак. Трактор з кондиціонером. Міні-агро Київ Південь, селище Гливаха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик, на тест-драйв. Є також Solis 50 з кондиціонером, з реверсною коробкою, Solis 105, ловеловська група, причіпне навісне обладнання, японські беушні тракторці. Міні-агро Київ Південь, селище Гливаха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на тест-драйв.